На сесії міської ради розглянули можливе переселення жителів 43 квартир. В Інгульському районі розірвуть договір із орендатором міського скверу. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Ведуться перемови з потенційним інвестором стосовно відселення жителів трьох корпусів на вулиці Заводській. Про це повідомив миколаївський міський голова Олександр Сінкевич вчора на другому пленарному засіданні 51-ї сесії міської ради. Заводська, 35. Три корпуси, зареєстровані за цією адресою, розташовані між портом, залізною дорогою, силосами та перевантажувальними потужностями. Наші требування дуже прості. Наші вимоги прості, але насправді дуже складні. Нам треба вирішити питання з відселенням жителів трьох будинків у нашому дворі. І як би затягується дуже цей процес, ми намагаємось зрозуміти, в чому справа. Люди вже не перший рік скаржаться на гуркіт, шум, пил від роботи прилеглих підприємств, а також на зведення нових об'єктів. На сесії представнику ініціативної групи надали слово. Ми звернулись до архітектора дати чітке формулювання стосовно наших будинків. В протоколі номер 101 від 16 січня цього року відзначено першим пунктом відселення місцевих жителів Заводської, 35. Ми звернулися на виконком з проблемою, що влада міста виділяє землю для будівництва об'єктів біля наших будинків, порушуючи наші права. Йдеться про відселення з 44 квартир. Житлові будинки розташовані між 7 і 9 причалами, які належать адміністрації морських портів України. На цьому місці планували звести ще 8-й, але для цього у детальному плані території ця ділянка має бути в статусі не житлової, а індустріальної. Я, знаючи про ситуацію, яка вже 2 роки в нас точиться навколо Заводської, 35, запропонував їм, що ми погодимо на виконкомі цей детальний план територій за умови, якщо вони його розроблять не лише для себе, для свого портової зони, а також заберуть під цей детальний план території і профінансують щодо всієї ділянки, яка включає оті будинки Заводські, 35, включаючи деякі корпуси. На переселення людей за рахунок міського бюджету немає ані законних підстав, ані коштів, говорить міський голова Олександр Сянкевич. Існує 2 варіанти вирішення проблеми – інвестиційний конкурс та аукціон, пояснив він. Неподалік корпусів знаходиться дитячий садок, який планують передати на баланс міста. Цей дошкільний навчальний заклад не функціонує 15 років. Колись тут виховували дітей робітників порту. В міській раді в цій земельній ділянці вбачають додаткову зацікавленість для потенційних інвесторів. Сам потенційний інвестор зацікавлений в тому, щоб той старий дитячий садок, який знаходиться в тій території, який не експлуатується і який належить Державній продовольчій зерновій компанії України, надалі ДПЗКУ, передати у власність міста Миколаєва. Після організації цієї земельної ділянки ми надаємо її КП «Капітальне будівництво». Організовуємо конкурс інвестиційний з однією умовою – передача цієї ділянки за умови відселення жителів цих будинків переліком квартир і площ. Третє пленарне засідання 51-ї чергової сесії міської ради відбудеться наступного тижня. Жителів вулиці Заводської запросили на неї, щоб доповісти, як представники Державної продовольчо-зернової компанії відреагували на звернення міської влади щодо передачі дитячого садку на баланс міста. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Також депутати проголосували за розірвання договору оренди земельної ділянки на Херсонському шосе. Цей проєкт рішення потрапив до порядку денного сесії з ініціативи жителів Інгульського району. Люди стверджують, що цей сквер – єдина рекреаційна зона на Херсонському шосе. Балансоутримувач – трохи більше гектару зеленої зони – адміністрація Інгульського району. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Попередньо проєкт рішення пройшов земельну комісію, де голови фракції одностайно його підтримали. Депутатський корпус підтримав розірвання договору оренди з другої спроби. В першому голосуванні не вистачило 1 голосу. Після голосування у деяких
депутатів виникли сумніви щодо законності прийняття такого рішення. Як то кажуть, таке прилічне щось. Ну, коротше, ми, за що, як то кажуть, за що боролись, на то і напоролись. Ну, всі вимагали, депутати, активісти, представники громадськості, сформувати цей проєкт рішення, винести його на цю сесію, винесли, проголосували. Тепер запитання йдуть, чи потрібно було голосувати. Вже рішення прийнято. Ну, в суді, значить, будемо оскаржувати в суді. Що робити? Олександр Сінкевич дав протокольне доручення юридичному департаменту перевірити проєкт рішення та легітимність голосування. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. І я передаю слово у нашу ранкову студію.